що воно случилося? Славута із іномаркою. Не наші? Таке як кабро воно чи? Чуєш, Славута, по-моєму, цього. Кабра? Ні? А хіба в ньому була машина? Жінка посередні время не їздила. А іномарка? Це вже давно. Я поняв. Я поняв. Здравствуй. Тебе не нужно. Та думаю про... Хотів повертати там біля клуба, до Куба. Ти машини вориш, я не кажу. А що треба? А ну, там де запаска, вже дірка така, що вилка. Та ну, в бізнесі, коли там, да? Подивимося, що за буде время там, де знаєш. Так, да. Хай праздники, да? Все, скупатися надо. А, тоді вже, да? Тоді будемо думати. Ну, щасливо. Здравствуйте, інспектор. Що воно трапилося? Думаю, хоч і знаємо. Та що? Стандартна, вірніше, как бы нестандартна ситуація, але часто буває. Я відволікся від керування, один водій. Це наші. Наші. Один наші. Один наші. Да, місце. Де ти так, чи загорів, чи щось чекав? Ні, це давлення. Це давлення? Давлення, жари були. Молодий, значить. Всі праздники, як люди, як люди. Подивитись можна? Та, пожалуйста. Пішли глянемо сюди. Немного, немало. А я думав, а, так це значить все-таки наші є, так? Я не знаю, чи це машина. Подивимося.